Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Розпочалось позачергове засідання наглядової ради НСТУ. Мають розглянути понад 10 питань. Одне з них – перегляд рішення наглядової ради ПАТ НСТУ про дострокове припинення контракту із Зорабом Аласанією. Як це відбувається, ви зараз бачите на своїх екранах. Із ефіру кілька патріотичних програм, скажімо, Миколи Томенка, того ж самого, Дунія, та й Боярівського, що ж ми за народ такий. То, що вилучили, це ваша проблема. Але їх вилучили через те, що вони токсичні. Якби б мені пояснили, що це означає, або хтось із цього керівника, чим вони токсичні ці програми були, що ви їх викинули? Дякую. Марія? Можете не відповідати, якщо... Засідання транслюється наживо на фейсбук-сторінці UA «Суспільне мовлення». 31 січня Наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії України ухвалила рішення про дострокове припинення контракту з головою управління «Суспільного мовлення» Зорабом Аласанією. Згідно з цим рішенням, він має працювати ще 2 тижні. Після цього Наглядова рада призначить тимчасового виконувача обов'язків голови. Зораба Аласанію призначили на цю посаду у травні 2017-го. Він переміг на відкритому конкурсі у квітні того року. Раніше у січні зареєстровано юридичну особу ПАТ «Національна суспільна телерадіокомпанія України», що прийшла на зміну Національній телекомпанії України. А закон України про суспільне телебачення і радіомовлення України президент Порошенко підписав у квітні 2014-го. До складу суспільного мовника входять 22 регіональні телерадіокомпанії, 3 загальнонаціональні телеканали – це UA «Культура», UA «Крим» та UA «Перший», та 3 загальнонаціональні радіоканали – UA «Українське радіо», UA «Радіо Промінь» та UA «Радіокультура». Фінансується НСТУ з державного бюджету. Останні 2 роки отримує половину від суми, яка має бути за законом. Створення суспільного мовлення в Україні було однією із вимог Ради Європи. Тим часом тернополянин Ростислав Небельський подаватиме апеляцію на рішення Тернопільського окружного суду, який відмовив йому у позові проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради. За його словами, він судиться, щоб у місті відновили ціни у транспорті, які діяли до 1 листопада 2018 року. На засіданні перебувала наша кореспондентка Марта Журавель. Це 3-е судове засідання у справі про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у Тернополі. У залі судових засідань – позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Суддя Надія Дерих зачитує матеріали справи. Після цього – дебати. Спершу слово має позивач Ростислав Небельський. Розповідає, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Відповідач не зміг довести дотримання процедури ухвалення регуляторного акту. Якщо відповідач вважає, що достатньо було розробити один аналіз регуляторного впливу і скасовувати і приймати будь-які рішення, підв'язуючи їх до цього одного аналізу, ні. Коли був розроблений аналіз регуляторного впливу і після цього було в жовтні прийнято рішення, все, оця регуляторна процедура була вичерпана. Для всіх наступних актів мала бути зовсім інша регуляторна процедура. Проте цього зроблено не було. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Мало місце як і аналіз регуляторного впливу, так і місце його оприлюднення. Оспорюване рішення виконавчого комітету буде прийнято компетентним органом в межах наданих повноважень і вважаємо, що підстав для скасування відсутні. Тому просимо позов відмовити в повному обсязі. Ростислав Небельський повідомив, що на нього поширюється дія регуляторного акту. Я користуюсь громадським транспортом Тернополя. Відповідно, я перебуваю у відносинах, на яких безпосередньо дія цих регуляторних актів поширюється. Саме ці акти встановили плату за проїзд. Саме цю плату я справляю і не маю можливості здійснювати справляння плати відповідно до яких свого волевиявлення окремого. А таким чином, що ми прийняли, скасували, відновили, внесли зміни, ваша честь, це ми перетворюємося просто з людей 21-го століття юридично розвинених просто в якихось дикарів в плані юриспруденції. Таким чином. Віталій Гірняк, заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, відповідає. Останній не обґрунтував жодним чином наявність такого порушення права, відповідно, і, як на нашу думку, що, звичайно, скажімо, визначає відсутність в останнього такого порушеного права, відповідно, і підстав для задоволення позову. Після дебатів суддя Надія Дерих пішла до нарадчої кімнати. У задоволенні позову Небельського Ростислава Орестовича до виконавчого комітету Тернопільської міської ради третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідачів управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради про визнання протиправним та нечинним рішення
виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер 819 від 30.10.2018 року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним та електричним транспортом в місті Тернополі з наступними змінами відмовити повністю. Рішення судді коментує представник відповідача Віталій Гірняк. Рішення суду, де описана ситуація. Чи ви можете прокоментувати? А ви як до нього ставитеся? Позитивно, звичайно. Позивач Ростислав Небальський прокоментував рішення судді. Буде подана апеляційна скарга. Апеляційна скарга буде розглянута 8-м апеляційним судом, я думаю, що в межах якихось найближчих 4 місяців. Коли буде оприлюднене рішення, ми зможемо ознайомитися з аргументами. Мої прогнози, що може суд виходити. З того, наприклад, що була дотримана процедура? Ні. Явно, що суд намагатиметься ухилитися з аналізу оцінки цього акту на законність, тому що вона очевидно незаконна. Суд скаже, що мої права не були порушені. Тому що нібито цей акт був спрямований не на мене конкретно. Ну, але водночас це очевидно, що на мене і є практика Верховного суду, відповідно до якої рішення про встановлення тарифів задівають права та інтереси громадян, відповідно вони можуть оскаржувати. На вулиці ми поспілкувалися із деякими тернополянами, щоб вони прокоментували рішення суду. Я як пенсіонер, я безплатно їду, для мене то немає ніякого значення. А для тих людей, що дійсно, що воно їздить, він що заробить, то проїздить більше. Звичайно, за те, щоб тарифи були понижчі, щоб люди могли кимось використовуватися громадським транспортом. Однозначно проти рішення суду. Це погано, що йому відмовили. Я думаю, краще, щоб зменшили ціни. Буде краще для всіх. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, до 1 листопада 2018 року вартість проїзду при розрахунку готівкою у маршрутному автобусі становила 5 гривень і 4 у тролейбусі. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, на гривню дешевше. Зазначу, від 20 грудня 2018 року і сьогодні у тролейбусах пасажири оплачують 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. 3 класи у тернопільській школі номер 14 сьогодні закрили на карантин. Там на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 48 учнів зі 100, повідомила директор цієї школи Оксана Добровольська. Це один клас початкової школи і 2 класи середньої школи. Звичайно, з класами адміністрація прийняла таке, зокрема, я прийняла таке рішення, тому що для того, щоб вірусні інфекції далі не розповсюджувалися, і інші діти, інші класи, які, в яких відсутніх дітей менш мало, мали можливість навчатися далі. В п'ятницю ми будемо приймати рішення, чи відновлювати навчання у цих класах з понеділка, чи продовжити карантин надалі. Загалом у Тернополі закрили 5 класів, 2 з них закрили 8 лютого у тернопільській школі номер 7, повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Ірина Сум. Вчора на карантин закрили 8 шкіл області, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, у цих навчальних закладах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. 2 школи закрили у Підгаєцькому районі, 1 в Монастириському, 1 у Ланівцях Борщівського району і 3 в Борщівській об'єднаній територіальній громаді. Вчора Оля Хома повідомила, що Миколинецьку школу Теребовлянського району закрили на карантин через спалах кору. Сьогодні епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва повідомила, що навчання у цій школі призупинили через гострі респіраторні вірусні інфекції до 15 лютого. І виставку, присвячену 102-й річниці з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви архієпископа Володимира Стернюка, відкрили в обласному краєзнавчому музеї. В експозиції представили матеріали із фондів музею митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького, що у Львові. Серед експонатів – портрети Володимира Стернюка, його одяг, конспекти з його навчання у Бельгії. Цей сповідник віри, який провадив церкву ті важкі часи, і також в'язень концтаборів радянських, відбув 5 років, правда, і хотілося тому, щоб про цю людину більше і більше знало. Ми робили такі виставки йому у Львові з нагоди століття, також робили в Бродах, в Луцьку, Франківську. Ну і також хочемо зараз в Тернополі, оскільки в Тернополі він як монах-редемторист ще в 1931-му та десь 34-х роках тут був, як провадив місії і тут жив.
Діятиме виставка до 8 березня, каже Ірина Гірна. За її словами, архієпископ Володимир Стернюк виконував обов'язки голови Української греко-католицької церкви з 1972 до 1991 року. Після приходу радянських військ і з початком переслідувань греко-католицької церкви відмовився перейти у православну віру і став одним із провідників підпільної греко-католицької церкви у часи комуністичного режиму. Помер у 90-річному віці у 1997 році. Його поховали у крипті Собору Святого Юра у Львові. Репортаж з виставки дивіться о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19-й годині. Побачимось!